Так зараз виглядає ділянка дороги в селі Вільхівка при виїзді на головний автошлях – Мукачево-Рогатин. Нове покриття тут з'явилось кілька днів тому. Місцеві не натішаться, кажуть, про таку дорогу могли лише мріяти. Тут прийти не можна було. То лізли люди тут, яма тут, а тут біля школи взагалі завал був. Для села це нормально. Тут багато фірм усяких таких малих, і там ресторани, і магазини, тут люди багато ходять. Ну а як же, що подобається? Та краще, ніж ямами їздити і ходити. На дорозі до села Ільниця теж з'явилась ділянка зі свіжим покриттям. А от дорога від Іршавського села Кам'янське до Берегова досі у жахливому стані. Кілька кілометрів покриття тут відновили, однак значна частина залишається вкрита ямами. То половина дороги тут є, гадав, ще дуже погана. Через Мукачево, через Виноградово. Можеш в'їхати сюди раз, а так далеко кілометрів багато накручують. Пряма дорога обхожувати намного найкраще. В районі державній адміністрації кажуть, кошти на ремонт цього автошляху знайдуть, адже він дійсно стратегічно важливий для району. Ну, я думаю, що ми знайдемо дополнительне фінансування, щоб перекинемо з інших об'єктів, для того, щоб там закрити хоча б, ну, не знаю, там, ну, будемо старатися, не буду загадувати, ну, хоча б пару кілометрів, це Хмельник, це от, тому що, знаєте, сполучення, то есть Іршава, наприклад, доїхати до Берегова, це 25 кілометрів, якщо, наприклад, їхати з поворота на Кам'янське, а люди вимушені їхати через Мукачево, то есть це во времени. За словами голови РДА, цього року активно взялись ремонтувати найбільш проблемні ділянки районних доріг. На відновлювальні роботи кошти виділялись переважно з дорожнього фонду. Мова йде про понад 8 мільйонів гривень. Десь роботи ще тривають, на окремих ділянках вже закінчені. Всього у цьому списку 7 автошляхів. Бронька суха, вот на сегодняшний день работы ведутся. Там поточен средний ремонт на 450 тысяч гривен. Также сделана дорога в селе Петгирном на 150 тысяч гривен. Также сделана дорога в Нижнем Болотном на 150 тысяч гривен. Кушинца-Лисичево, мы еще сделали ее раньше, до праздника Гамры. Работы были осуществлены на 1 250 000. Крайняя Мартинка на 150 тысяч гривен. Дышковица на 100 тысяч гривен. И Донковица-Орданово, там заканчивают ремонт дороги. Відновили покриття на найбільш проблемних ділянках дороги з сполученням Іршава-Ільниця, Усі, Білки, Великий Раковець, Вільхівка. Районні дороги обласного значення також не залишаться без ремонту. Обласним дорогам Сваляво довго Липче, то есть уже тендерні процедури пройшли, переможець визначен. Я знаю, що буде заключатися вже договор. Це буде з 24 по 41 кілометр, то есть це зі сторони Кушниці. То есть Кушниця, Бронька, Довга. То есть тут теж там непроїзні є участки дороги, там по кілометру, по те саме. То есть в цьому році планується 8 мільйонів гривень на ремонт цих дорог. На цю дорогу фінансування буде надходити з Державного фонду регіонального розвитку. Цього року в районі розраховують зробити по максимуму та освоїти усі виділені на автошляхи кошти.